Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Микола Іщишин з Бережанщини, який в зоні АТО травмував хребет, півроку не міг отримати групу інвалідності і пенсію. На Тернопільщині з'явилася перша патронатна сім'я, яка взяла на тимчасове виховування дитину з інтернату. Як після цього змінилося їхнє життя? У Кременці варили 11 літрів вишневого борщу за рецептом, який з'явився після Другої світової війни. Більш ніж півроку учасник російсько-української війни з Бережанщини Микола Іщишин не міг оформити групу інвалідності. Чоловік каже, на сході травмував хребет, через це тепер не може працювати, тому хоче оформити пенсію по інвалідності. Чому 6 місяців чоловікові не призначали соціальної допомоги та чи вдалося йому вирішити це питання? Дізнавалася Любов Гадомська. Це будинок у селі Вербів Бережанського району. Тут живе багатодітна родина ветерана АТО Миколи Іщишина. Чоловік розповідає, через проблеми зі здоров'ям на роботу влаштуватися не може. Город – єдина можливість прогодувати сім'ю. Тому що мені треба годувати, а я не годив. Получається, що сижу у жінки зараз на шиї і нічого не годим, і нічого не годим зробити з цим. То, що можу, на городі так. А так, на роботу десь піти я не годен просто. А я зі своїм позвоночником після операції важкого я не можу піднімати, так як мені не можна просто. Інвалідність давно не можу оформити, вже більше, ніж як півроку. Микола Іщишин розповідає, травму хребта отримав під час виконання бойового завдання в зоні АТО. Там він прослужив майже 6 років. Того дня неподалік Красноперівки, що на Донеччині, вантажили боєприпаси вагою понад 60 кілограмів кожен. Переніс 2 операції. Коли повернувся додому, стан здоров'я погіршився. Я обратився в Бережанську лікарню. Мені сказали з військкомату взяти направлення на МСЕК. Я взяв. Заніс в Бережанську лікарню, вони відправили ці документи на Тернопіль. Тернопіль 4 місяці займався цими документами. Потім вони вернули ці документи назад. Я доробляв далі документи. Доробив документи, вони відправили знову документи на Тернопіль. Вони ще 2 місяці тримали біля себе документи. Потім вернули знову їх на Львів. Зі Львова вернули на Бережани. Щоб принести необхідні документи до Бережанської районної лікарні, Микола Іщишин приїздив тричі. Звернувся цей чоловік, по-моєму, в грудні, в кінці грудня 2019 року ще, як учасник АТО. Ми його все як належить оформили і документи відправили в Тернопіль на обласну МСЕК на початку січня. Подальша доля тих документів півроку, не знаю, чому його там їх тримали. Нарешті тиждень тому вони ті документи були повернуті нам в зв'язку з тим, що наш районний воєнком, ну, ніби по їх словах, неправильно написав причину направлення. А це обласний центр медико-соціальної експертизи у Тернополі. Тут Миколі Іщишину мають призначити групу інвалідності. За його словами, його 6 разів обіцяли викликати на комісію. Головний лікар Ігор Банадига каже, справа затягнулася через неправильно оформлені документи. Збіркою документів збирає не ми, займається лікарська консультативна комісія, яку проходить кожна людина. У нас спочатку проходить комісію ЛКК, яка збирає всі необхідні документи, формує їх і направляє мету визначення там процентів чи групи інвалідності. В даному випадку Бережанська ЛКК зібрала документи неякісно. Після коментаря Суспільному Ігор Банадига сказав лікарям, щоб оглянули чоловіка. Майже за годину Миколі Іщишину визначили групу інвалідності. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Як нам повідомив Микола Іщишин, йому визначили 3-ю групу інвалідності на 3 роки. Суму пенсії йому має визначити пенсійний фонд, розповів головний лікар обласного центру медико-соціальної експертизи Ігор Банадига. За його словами, пенсію чоловікові мають виплатити також за тих півроку, поки оформляли документи.
На вулиці Руській у Тернополі поблизу надставної церкви обірвалися тролейбусні дроти. Їх зачепила вантажівка. Це сталося близько 17-ї години. Директор Тернопільелектротрансу Андрій Мастюк повідомив, що від спеки дроти нагрілися і опустилися, тому машина їх зачепила. Працівники комунального підприємства Тернопільелектротранс, за словами Андрія Мастюха, намагаються натягнути дроти вище. Коментувати ситуацію водій вантажівки відмовився. Рухаючись з вулиці Танцорова, не виконав вимог дорожнього знаку обмеження руху великогабаритних транспортних засобів по висоті 3,70. Проїхав в цьому напрямку та не врахував габаритів транспортного засобу, здійснив наїзд на електроопору тролейбусних мереж, внаслідок чого відбулося їхній обрив. Будемо оформляти дану подію за статтею 124 «Вчинення ДТП» відносно водія вантажівки. Відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 340 гривень або позбавлення права керування терміном на півроку, але це встановлює вже рішенням суду, буде встановлено. 56-річний житель Шумського району, у якого був коронавірус, помер через ускладнення. У нього було супутні захворювання, анемія. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це друга смерть від коронавірусу з початку цього тижня у цьому районі. 6 липня від ускладнень помер 78-річний чоловік. З початку пандемії на Шумщині померли 10 людей. Це найбільше летальних випадків порівняно з іншими районами області, каже Володимир Паничев. За його словами, на другому місці за кількістю летальних випадків Кременеччина. Там через ускладнення від COVID-19 померли 8 людей. На третьому – Залішицький та Монастириський райони. З початку пандемії там померли по 4 людини, у яких діагностували коронавірус. Загальна кількість померлих за період епідемії в області складає 32 чоловіки. Відсоток летальності склав 1,5%. В Україні такий відсоток складає 2,6. Кількість спалахів не збільшилася, і кількість постраждалих в спалахах так само не збільшилася. Середня кількість випадків, що реєструється за добу в області, коливається в межах 20-30 випадків. В середньому це 25-26. За попередню добу, як ви чули, 21 випадок. За словами Володимира Паничева, захворіли 4 люди у Тернополі, 4 людини у Тернополі, 8 у Гусятинському районі, 3 в Тернопільському, по 2 особи в Кременецькому та Збаразькому районах і по 1 людині захворіли у Теребовлянському та Лановецькому районах. Видужали за добу 10 осіб, каже Володимир Паничев. За його словами, методом полімеразно-ланцюгової реакції провели 267 досліджень. Загалом цим методом обстежили 26853 особи. За словами Володимира Паничева, таке дослідження дає змогу виявити хворобу у перші дні інфікування. З початку пандемії в області, каже Володимир Паничев, COVID-19 виявили у 2174 людей, з них 1353 особи вже видужали. Сім'я Світлани та Володимира Герасимчуків із Кременця – єдина в області, яка взяла дитину на патронат, тобто на тимчасове виховання. У них четвертий місяць живе 17-річна Ірина. Окрім того, у сім'ї двоє власних дітей. Чому вирішили стати патронатними вихователями та що після цього змінилося у їхній сім'ї? Дізнавалася Діана Ярошенко. Дитина... Навіть одної назви «інтернат» вже страшно для дорослого, що то є інтернат, а тим більше для дитини. А так як для дитини повідомили, що йде в сім'ю, я думаю, що це їй більш приємніше, як інтернат. 17-річна Ірина в цій сім'ї четвертий місяць. Каже, тут їй приділяють більше уваги, ніж у дитячому будинку. Своє обличчя дівчина попросила не показувати. Там багато дітей, відношення зовсім інше, а тут більше... Вихованіші, стають діти. І, не знаю, дуже хороші люди тут. І дітей не так багато. Володимир Герасимчук працює пожежником. Світлана раніше була безробітною. Тепер їй рахуватимуть стаж як патронатній вихователці. Ірина – перша дитина, яку сім'я взяла на патронат з дитячого будинку. У Світланиної мами є вже прийомні діти. Вони нічим не відрізняються від наших рідних, особистих, які ми народили.
вони такі самі діти, які хочуть любові, тепла і захисту сімейного. Лікарі казали, що в нас здорових дітей не буде. І благодарність тому, що в нас є здорова дівчинка, дякувати Богові, у нас Владик є, ми до того рішення прийшли. Світлана Герасимчук розповіла, що змінилося в їхній сім'ї, відколи в них живе Ірина. Ото, що Іра прийшла, то поповнення, скажімо так, в сім'ї. Ну, вже більше уваги приділяється, вже чогось, скажімо так, більше супу разом стаємо, готуємо чи баранки жаримо. Щоб стати патронатною сім'єю, проходили навчання, каже Володимир Герасимчук. Ми пройшли 10 навчань. Повних 10 курсів навчання. 10 курсів навчання, їздили в Тернопіль. Приїжджали викладачі, хороші тренера. Як правильно підійти до дитини, як правильно її спитатися, зразу побачити по дитині, ну, який мати до неї підхід. Ірина в цій родині перебуватиме ще близько 2 тижнів, розповідає Світлана Герасимчук. У патронатній сім'ї діти живуть від 3 до 6 місяців, розповіла директорка Центру соціальних служб Кременця Алла Злочевська. За її словами, на Тернопільщині таких сімей 2. Дитину виховують наразі лише Герасимчуки. На той час, коли ми передавали дитинку на спільне проживання, це була єдина патронатна сім'я, яка функціонувала в нас на території району і області. Дитина була в притулку і вона категорично відмовилася в подальшому їхати в притулок, а влаштування дитини у нас обов'язково проходить із врахуванням думки дитини. Кошти на дитину патронатним сім'ям виплачує держава. Також той член сім'ї, з яким підписали договір, отримує офіційну заробітну плату, розповів начальник служби у справах дітей Тернопільської облдержадміністрації Ростислав Дрозд. На дітей, які проживають в такі влаштовані до такої патронатної сім'ї, надається допомога в розмірі 2,5 прожиткових мінімумів на дитину. На сьогодні це складає, ну, залежить від віку дитини, це сьогодні складає від 5 до 6 тисяч гривень. Місяць. Якщо дитина, можливо, має інвалідність або має певні вади, тоді то надається 3 прожиткових мінімуми. За надання таких послуг надається допомога у розмірі 5 прожиткових мінімумів. Сьогодні це складає близько 11 тисяч гривень. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Патронатними вихователями можна стати із січня цього року, розповіла Алла Злочевська. За її словами, у ці сім'ї можуть забрати дітей, якщо хтось із їхніх біологічних батьків алко- чи наркозалежне, є домашнє насильство, або ж якщо є інші обставини, через які біологічні батьки не можуть виховувати дітей. Поки дитина живе у патронатній сім'ї, соціальні служби намагаються допомогти біологічній сім'ї вирішити ці питання. Закон про створення патронатних сімей як нової форми влаштування дітей Верховна Рада України прийняла 26 січня 2016 року. Від 3 до 7 років можуть ув'язнити 57-річного жителя селища Гримайлі Гусятинського району, який вирощував коноплі і мак. Про це розповів начальник превенції патрульної поліції Гусятинщини Сергій Остафійчук. За його словами, коноплі висотою понад 2 метри чоловік посадив на городі. Наркотики поліцейські знайшли під час операції мак. Чоловік розповів поліцейським, урожай вирощував для птахів. Вирощую я пташки. Попугайчики, канарейки, голуби. Вирощуєте для власних потреб? Для голуб, птаськів, для, так? Так, для птаськів, пташки. Начальник превенції патрульної поліції Гусятинщини Сергій Остафійчук розповів, скільки рослин маку та коноплі вилучили у чоловіка. Вилучили 265 рослин коноплі та 202 рослини снодійного маку. Як пояснив житель СМТ Гримайлів 1963 року народження, вказану рослини коноплі та снодійного маку він вирощував для власних потреб. За даною подією відкрито кримінальне провадження за статтею 310 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це незаконний посів чи вирощування снодійного маку у кількості 500 і більше рослин або конопель у кількості 50 і більше рослин, каже Сергій Остафійчук. 12 конопель також знайшли сьогодні у тернополянина, який вирощував рослини на даху багатоповерхівки. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, до чоловіка поліцейські прийшли через те, що підозрювали його у переховуванні ґвалтівника. Сергій Крета каже, у квартирі тернополянина також знайшли пістолет. Зараз визначає, чи він бойовий, травматичний чи пневматичний. На тернополянина подали до суду за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вирощуванням снодійного маку чи конопель. Його можуть ув'язнити від 3 до 7 років. Нагадаю, на Тернопільщині, як і по всій Україні, операція під
умовною назвою МАК триває з 1 червня до 26 вересня. Під час неї поліцейські проводять рейди по присадибних ділянках і городах жителів області, щоб перевірити, чи вирощують люди наркотичні рослини, які заборонені законодавством, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, з 1 червня поліцейські на Тернопільщині зареєстрували 46 фактів незаконного вирощування коноплі та маку і вилучили 2235 рослин. З них 1970 рослин маку та 265 кущів коноплі. Одинадцять літрів вишневого борщу сьогодні варили у Кременецькому краєзнавчому музеї. Такий майстер-клас для відвідувачів організували онлайн через карантин, розповів директор музею Андрій Левчук. За його словами, працівники музею збирають різні рецепти українських страв. Цей, каже Андрій Левчук, з'явився після Другої світової війни. Як вишневий борщ готували сьогодні, бачила Марія Котенко. Зараз ми будемо готувати кременецький вишневий борщ. Запрошую вас. Ми знаходимося у виставковій залі Кременецького краєзнавчого музею. Тут директор Андрій Левчук варить автентичний вишневий борщ. Захід відбувається саме в цьому приміщенні через карантин. Тут присутні кілька працівників музею, вони дотримуються соціальної дистанції та знаходяться у масках. Перед приготуванням борщу зварили бульйон на свинячих ребрах і домашньому півні. Також додали корінь петрушки та цибулю, каже Андрій Левчук. Він унікальний тим, що його можна готувати лише в один сезон в році, коли саме стиглі вишні і вони мають свій смак набирається. Це буквально від 10 до 2 тижнів в часу. Тепер кидаємо картопельку. Зараз ми додали горох, тому що ми готуємо молодий борщ. І проваримо. До борщу додають капусту та вишні. За словами Андрія Левчука, цей рецепт йому розповіла мати Євгенія Левчук. Ця страва готувалася моєю матір, вона пам'ятає, як ще післявоєнний період готували. Звісно, тоді стільки не було змоги класти і свинячих реберець, і там і півня цілого, там і ще деякі страви берели з того, що є. Але враховуючи її досвід, її поради, от в принципі все влягло в нашу основу. 50-60 роки. Так. Самий головний інгредієнт цього борщу – нашу вишню. Примішуємо на голому вогні, на повільному, щоб тільки жевріло. Ми далі доварюємо цей борщ. Наприкінці Андрій Левчук засмажує цибулю на смальці і додає борошно. Каже, у цьому секрет страви. На великому вогні робимо зажарочку. От. Зараз і ось вишні плавають. Коли будете смакувати цей борщ, ви відчуєте, як зупиняється час. За словами працівниці музею Оксани Павець, на Кременеччині, крім вишневого борщу, господині готували ще два. З причкою, для закислення так само, ну і типовий, який зараз господині готують, це з помідором. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.